Задля забезпечення комфортного навчання учнів керівництво Боронівського дошкільного навчального закладу облаштувало ресурсну кімнату для дітей, які знаходяться на інклюзивному навчанні. В нашому садочку ми намагаємося надавати діткам дошкільного віку якісні освітні послуги. В зв'язку з цим ми вирішили в цьому році облаштувати ресурсну кімнату, такий напрямок роботи, як робота з діточками з особливими освітніми потребами. Ми звільнили одне приміщення, облаштували його, трішечки відремонтували. Спеціально організований освітній простір дає змогу кожній дитині максимально розкрити освітній і особистісний потенціал та подолати бар'єри соціалізації. Займаються з діточками такими у нас педагоги, асистенти-вихователі Клаванич Катерина Аркадівна, Яна Фрей, Оксана Васильівна. Ми бачимо, що є прогрес в розвитку діточок, якщо з ними займатися постійно. Здобуття нових знань, освоєння нових навичок, формування правильних еталонів – найкраще діти засвоюють в ігровій формі. Асистенти вихователів наголошують, в ігровій зоні ресурсної кімнати панує невимушена та творча атмосфера, яка допомагає діткам в опануванні нових знань. У своїй роботі використовую такі методики, як логоритміка, графомоторні сенсорики, також паличка К'юзера, методику Монтессорі. Дитина йде на контакт, дитина розвивається і має бажання розвиватися. Це саме головне у розвитку з дітками. Настільні ігри, конструктори, головоломки сприяють розвитку дрібної та загальної моторики, координації рухів та уважності, каже пані Тетяна. Намагаємося такі створити умови, щоб для роботи, щоб були якомога краще надані освітні послуги і щоб дітки адаптувалися до суспільного життя, до діточок і в майбутньому вже підготовані пішли до школи. Умовно кімнату поділили на дві зони – психологічно-емоційного та фізичного розвитку. Так дітки можуть з радістю навчатися та пізнавати світ.